Всім добрий день. Займаюся переборкою гідропанелі і виникла проблема. Немає оцієї ручки чи механізму, що тут повинно стояти, який відповідає за вімкнення подачі столу та за підвод-відвод шпіндельної бабки. Отакий рычаг в мене є, а більше нічого нема. Що сюди ставиться, я не дуже розумію. На фотографіях така хромована кришка тут повинна стояти, але ця кришка не проста. Я думаю, ця кришка з якоюсь блокіровкою. Отут є паз вирізаний, вифрезерований. І потрібно, щоб оцей валік туди вставлявся, фіксувався. Коротше, можливо, якщо у кого є, я куплю, буде взагалі супер. Якщо нема, то може хтось може дати взірець або намалювати ескіз. Буду робити нову цю кришку. Всім дякую.